паліндроми або слова-раки. Пограйся з нами, запропонували Василькові слова. Може з вами гратися? Вас треба читати, а то не гра. А ти почитай нас, як належить. Зліва направо, а тоді навпаки. Прочитав Василько зліва направо рис, прочитав навпаки справа наліво і засміявся, бо з рису зробився сир. Рис – сир. Ой, як цікаво! Ану, що ще ви вмієте? І Василько став читати різні слова. Мир, Рим, рак, кар, бузок, козуб, кіт утік, хоч так, хоч сяк, а все кіт утік.